Література рідного краю Микола Негода, поет, прозаїк, драматург. Народився 9 січня 1928 року на Черкащині в багатодітній сім'ї. Пережив Голодомор 1932-1933 років та Велику Вітчизняну війну. Навчався в Київському університеті, потім в Московському інституті. Жив у Черкасах і писав твори. Тематика творів письменника. Голодомор, Чорнобиль. Писав прозу, драми, писав багато поезій, найбільше про Черкащину. Найкращим його твором став твір «Степом степом», який поклали на музику Анатолій Пашкевич. Написана пісня була вночі, коли Микола Негода випадково зустрівся і познайомився із Анатолієм Пашкевичем. І потім з'явилися строгі рядки пісні людини, яка пережила і бачила війну. Пісню Миколи Негоди та Анатолія Пашкевича «Степом степом» виконує Черкаський народний хор, його солістка Ольга Павловська. Степом степом йшли у бій солдати, степом степом обрій затягло, мати-мати стала біля хати, а навкруг в диму село. Степом-степом розгулись гармати, степом-степом клекіт нароста. Степом-степом падають солдати, а навкруг шумлять жита. Степом-степом поросли берізки, степом-степом сонце розлилось. Степом-степом стали обелізки, а навкруг розлив колось. Степом-степом людям жито жати, степом-степом даль махне крилом. Мати-мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.